Залітаєш в сині двері? Залітай, так. Четверта хата, сині двері. Бачиш сині двері? Да. Ту! Є! Там? Не взорвався? Да ёбнуло нахуй, добрий день, блядь! Добрий день! А ну! Я в них залетів. Да? Да, я в них. Бачив? Да. Я в них тупо залетів! В двері, пацани! Дивіться, наблюдайте! Дивлюсь. Так, їх вже нема синіх, блядь. А вони вилетіли? А, воно вибігає. Біг, охуєвши, сука. Перекол. Welcome to your place, Софі. Бля, бля.